Всім привіт, ми з України! Друзяки, всім-всім хай! Ось воно никається там десь у ванні. Я її взнав по красному манікюру. Ось по цьому. Я зробила косички, як вже нравиться. Тобі дуже красиво. А ще підписчики говорять, що мені красиво з косичками. Де, дивіться. Куди ми їдемо? Що з бровами, я не поняв. Рисую. Куди ми їдемо зараз? Це покажете секрет. Ми їдемо на одно таке важливе событие. Ну, і куди? Не событие, а важливе діло, дуже. І? Розкажемо вже ближе к тому времени, коли будемо під'їжджати. Ой, друзі, щоб ви знали, куди ми їдемо, то ви б були б зараз у шоці. Ой-ой-ой. Я так рада. Ты дуже рада? Я очень волнуюсь, если честно. Да? Это очень волнительный для меня. Да, это дуже такий волнующий момент. Але ми завтра їдемо. Бачите, цей, блин, пирожочек в шортиках. Пирожок. Пирожочек в шортиках. А ты не подумаешь, да. Нет, но с этим связано. С нашим маленьким шармочком. Вишня, пипец. Треба обірвати оці всі вишні. Дивіться, маленький калапузик. Я знайшов оцього клоунчика маленького. Мені носити його тут десь в цирку. Я тобі такий шарик насувати, і така ня-ня-ня, виходиш. Сідай. Що, а? Далекі сидіння, що є тут нормально. А що тут має бути нормально? Тому що не пахне. Двоє, раз, разу, точка. Тобі це подобається? Пахне? Да. Вказівка. Бачиш, тут Джуліан Воркман. Треба заїхати в епіцентр, купити нову пахучку. Да? Угу. А що, це тобі не подобається? Ну, дуже вкусно, да? Ні, ну просто нове, пускай буде. Ну, хай. Так. Машина вже нова і пахучка, пускай буде. Ну, це погано, що я не знаю, куди лежить телефон, поняла? Здесь не хочу отак відкривати, бо воно некрасиво. Хочеться, щоб... А це... що, отак не положити? Ні, воно царапає, що там все. Я не хочу царапати, я ось лучше все сюди буду, коротше. О, какой ужас. Лежить і все. Давай, адрес, куди будемо їхати. Перший раз, коли ми побачимо нашу дитинку. Ніка їде на УЗІ. Ми записалися на суботу, але нам перезвонили і попросили, кажуть, якщо у вас є таке бажання, приїжджайте раніше. Ми от зараз на 5 часов 20 хвилин вечора записані, будемо дивитися нашу дитинку і розрішили, щоб я був присутній. Так що я вас буду знімати. Зробити 3D фотографію. Ну хай зроблять. Там повністю буде видно його личко, який він буде. Це перша його фотографія буде. Ні, ну у мене є... фотографія УЗІ, ну, 12-та неділя, там він ще зовсім маленький. Зараз подивимося нашого малюка. Ви поїхали? Угу. Ми вже майже в Черкасах приїхали. Ніка собі сторіса якісь там знімає. Да? Да. Довольна? Піпець. Класна дорога. Рівненька. Вона довга. Сьогодні поміняв резину, купив нову резину 21-го року, але вона щось чуть така шумнувата. Трошки я розочарувався. Бо чуть, що така шумновата. І не знаю, як вам чуть чи ні. Все. Ми проїхали. З Нікою. Простой медичний центр. Ми туди потім підемо. Пішли прогуляємося. Нам все равно. Блін, нам ще цілу годину ходить. Цілий час. Ну пішли просто прогуляємося. Просто прогуляємося? Я не знаю, в любу. Куди тобі? Пошли в ту. В ту? Ближе к центру, да. Пішли. А у мене вже, зараз скажу. Це ж вийшло відео, а я не підписувалася. Угу. Ну що, влізла коляска в багажник чи ні? Потім скажемо. Розкажемо у наступному відео. А, за коляску. Ні, друзі, короче, коляска не влізла. Просто Ніка знімала відео і, мабуть, не нажала кнопку запис, і останній кусок ми не змогли додивитися. Ми сували там, ще хвилин 10 знімали, але запис не йшла. Так що скажу, що уся коляска туди не влазить. Влазить тільки... Хто був прав?
тільки сама основна рама. А оцей купол сам верхній, то він люлька, вона влазить, коротше, тільки в салон. Ну, а взагалі місця вистачає, без проблем. Скільки? 465. Та наче то ж саме, що і в епіцентрі, блін. Там, вроді би, що це за магазин? А? Маленька, вроді би, стоїла теж 400 з чим-то, а велика 600 з чим-то. Да. А це велика? Та, вроді, маленька. Друзі, ось, блін, зарядка для електрокарів. А як це все відбувається? Ось так? Просто під'їжджаєш, да, ось, ось разные, пістолет і заряджаєш. Ось це два. Бачиш? Одинаково? Машина ось сюди під'їхала. Ну, це я розумію. Дві зарядки, бачиш? І на оцей автомат. Ось такі автомати, отак от вони виглядають. Все? Ну, тюкча моя, акуратно. Тебе ж тільки що тошнило, я понять не можу. Тепер ти пригаєш, стрибаєш, бігаєш, коліна розбиваєш, царапаєшся. Ужас. От моя рана. Ну вже трошки легше чи ні? Легше? Да? Да? О, кстати, це ж ти. Смотри, какая. Це ж ти маленька овечка. Маленька, маленька. Какие красивые. Капец. Да, дуже красивые іграшки. Какие вот маленькие красивые. Вообще, бля. Класс. Они короче, тут... Ника нарвалась, блин, до игрушек. Пипец. Это овечка-девочка, а это овечка-мальчик. А это надо... овечка-диночка. Нам надо купить, вот это будешь ты. Я уже не обижаюсь, а вот это будет. Ты уже нормально, да? Да. Какие маски. Нифига себе. Ніка, ти завжди хотіла бути кошкою. Тебе ж в інстаграмі котя. Ну тобі красиво. Чуєш, да, ти така кішка. Давай візьмемо з тобою на всякі... Будемо грати? Ігри. Да, тобі красиво, ти така кошка. Котя. Прикольно. Дуже прикольно. Інтересна маска. Да, кстати, прикольно. Ой, дивись. Це надо Боже. На всякий, знаєш, це Хеллоуін, да? Угу. А виглядить дуже натурально, знаєш, якщо да, дитя положить. Така трупацька, як труп. Да, да. Здесь даже котик есть. Та хіба це котик, це якийсь Міша Капля? Ні, це котик. Котик. Жаль. Ти шли, там ще глянувся, ти дивись, який здесь. Ну це ж твій бюджет, 15 гривень сережки носить, одежда за 10 гривень. Та, я цього не стіснаюся. Та правильно, ти в мене дуже проста деревенська дівчина. Що тут такого? А ти що, сіногородський? Ну я більш городський хлопець. Ну я цим не виділяюсь, мені пофігу. Хочеш мені сережки? Ну бери. Вони ж не $160 стоять. Звісно візьму. Ну не треба наглядь набирати мішок одразу. Бери, бери. А я боюсь сломати. О, тут бачиш. Давай, як прикольно. Типа, да? Да, ну так от можна і знімати. Да? Ні, ну все це удобно. Ой. Я тобі скажу, що удобно. А где? Воно ж должно где-то включатися? Ні, воно просто так знімається. Друзі, Ніки всі писали, іди сюди, іди, куди ти тікаєш. І всі писали, що ви хочете відео, щоб я що зробив? Розмалював Ніку. Ось. Писала дівчинка. Ана, відкрий. Писала дівчинка, щоб ти мене накрасив, і це буде цікаво. Да? Да. Тут дуже багато косметики. Але в тебе не одної косметики нема, крім карандаша. Ні, то треба я... купляти косметику і тебе красити. Я не пользуюсь так, щоб... Мене ще дуже багато спрашували, щоб я показала свою косметику. Но у мене на самом деле тільки карандаш для бровей, ресниці ну, у мене нарощені. Ну ти ж ніколи не красишся, правильно? І два карандаша для губ. Все, я пудра і тоналка, нічим не пользуюсь. Бачиш? У мене особо нічого показувати. Ось ці, які світяться. Ти бачиш, світяться? Вообще піпец. Как она включается? Я не знаю. А, ну что, в розетку. А, ну все. А, все, блин, бачишь, тільки... Вот это, наверное, это... Кожен ну, по-своему. Прикольная штука, да? Это тоже эко-штука, тоже, наверное, светится. Ой, я хочу вот такое. Смотри, и зайка будет светиться. Кстати, да, зайчик. Ну да, ну, она сейчас тоже не дуже видно, как она светится. Она как-то светится не ярко. Да. Кожочек. Кто-то обещал мне тапочки. Я тобі обіцяв. Це в тапочки? Да, ти мені обіцяв тапочки. Ось от такі купи вонючки, де і все. Бо всі тапочки вонючки. Почему вонючки? Не знаю. Леопіор, давай я можу взяти. Тебе ножки потіють, так що дуже... Вот такі хороші, тому що не пачкаються сильно. Женя, я
хочу вот такие. Смотри. Оці? Ну, бери. Та ладно. Та бери, бери. Если бы они были с котиками, я бы взяла с котиками. Друзі, купив я Нікусі. Що я тобі купив? А сережки. Сережки. Такі ж дорогі. 16 гривень стоять. Вона собі вибрала такі сережки. Дівчинка у нас чи мальчик? А вдруг у нас буде дівчинка? Оце буде шок. Прикинь. А у нас дівчинка. Йо-моё. Я тобі казала, що я ж пісю. Та ладно. Інтересно, не купаю. Тобі бояться? Тобі не треба. Добре. У вас є туалет? Женечка, держи. Мені теж? О, давай. Тобі ж 25? Так. 25. Так, а я ще хотіла спитати, а це, там же ж ці фотографії можна? Дивіться, я вам пишу фото, воно платить, якщо можна. Ага. Це, можна. Це, я знаю. Це, мабуть, мій клієнт, він, мабуть. А ти хоч фото? Звісно, хочу. Ти що? Нічого собі. Це буде перша фотографія, звісно. Дякую. Ні, ще не взяв. Бахіли одягай. Та подожди. Ти не буде в другому кабінеті? Присаджуйтесь, вас не кричить по фамілії. Другий, пиши. Тебе не нашу. А, туди. Боже, тут так красиво, чуєш? Так красиво. Боже, то це вивелись фотки дітей. Ти прикинь. Ну, якщо він, знаєш, якщо він повернеться так, як положено. Фотографія же ж треба лічити. Бачиш, лицо повністю є. Так, я дуже хочу таку фотку. Вообще кайф. Ё-моё, ты представляешь? Это будет первая его фотография. Блин, тут красиво. Ну, если видишь, что она правильно говорит, если он не повернется, ну, уже может и спиной лежать. Там не всегда получается. И тут красиво, да, видишь? Пипец, дуже красиво. Я тебе думаю, тебе так нравится, она не горит. Красиво. 500 гривен стоит. Так що, дівчата, якщо будете, хто знаходиться в Черкасах, ну, дивиться, то візіть 500 гривень. А фото, то по факту, да? Якщо воно виходить, то... Так. Да. Ну, так розумію, що... То тоді це окрема ціна, да, на фотографію? Так. Нормально. Ти готова? Я, так, да, дуже боюсь. Переживаєш? Дуже переживаю, так. Да. Переживаю. Почему двери? Давай, туалет есть в центре. Все так цивильно, такие двери, такие все красиво. Ты уже тут все, да? Не, ну я просто сразу дивлюсь. Мне же интересно. Давай. Цикаво. То есть даже цикаво. О, картины, смотри, какие. Угу. Даже тут маленькие детки. Спасибо за жизнь. Класс. Дуже красиво. Без запрошення в кабінет не заходить. Сертифікати. Дивись, там три зарізали. Що? Ну, все знімають. Заборонено. Капець. Да, нельзя. Будь-яка відеозйомка у кабінетах заборонена. Понятно? Нельзя знімати. Блін. Так що, ребят, мабуть, ми не знімемо. Ну, може, я чуть-чуть покажу потім кусочок, коли я сфотографую. От як рукою прикрита. Ой, я так хотела. А вот тут ручками mm-hmm. прикрыла личко. Ой, он чувствует. Маленький, пожалуйста, перевернись так, чтобы нас не было тебя сфотографировать, чтобы у нас было твои фотографии. Ты ж не вредный, правда? Воды, Женя. Рассказывай, что ты сказала, что ты уже переживаешь. Я очень сильно боюсь. У меня мокрые руки, мокрые ноги. Мне кажется, что у меня все мокрое. И не только тебе. Ну да. Да, я очень переживаю. Это же последнее УЗИ. Перед родами уже все. А я очень сильно переживаю, потому что это очень ответственное УЗИ. Я очень боюсь, очень боюсь. Я хочу, чтобы с ним все было хорошо, чтобы он был здоров. Хорошо, правильно лежал. Не бейся, все будет добре. Малюк будет чемпионом. А еще у нас с Женей ставка. Я хочу сделать фотографию.
нашего маленького. И очень интересно, он будет повернутый или отвернутый? Если он будет повернутый, то у нас получится сделать фотку, а если отвернутый, то нет. Женя говорит, что он будет повернутый 100%. А я думаю, что он... Он еще не привык видеоблогер, к публичной жизни, и он будет отвернутый. Он уже будет так делать. Ну, посмотрим, посмотрим, кто будет прав. Подивимся. Как с коляской. Можно ж вам? Да, можно, будь ласка. Приходьте. О, Боже, что случилось? Та вона просто переживає. Звісно, не перший раз. Це почки, так? Да? Так. Ну, як і у мами. У мами теж проблеми з почками. Я тобі на вулиці розкажу. Ну, хорошо. Тільки вийшла сюди. А тобі зараз дадуть знімок, так? Да? Так. Да. Ми зараз на вулиці вийшли. Льолік, льолік, мой. Волосатий, бачиш? Так. Да. Кажуть, волоси вже там. І вес 2700, це вже багато. Скільки б наказала? 2700 вже. То зараз менше треба солодощі їсти, бо він може ще на кілограм набере. А Женя мені купляє, блін, торти. Так, да, все, торти ніякі ти не їш більше. Так що забудь за них. Це з почечками щось. На одній почечці, так. Ну це невелика проблема, сказала, так що все нормально, можеш не переживати. Все одно неприємно, знаєш, якось. Ну як ти, все одно якісь... Вади якісь по-любому щось є. Ні, не по-любому, що це по-любому. Ні, ну нормально. Надо піти за фоточку розчитатися. Жаль. Що? Ти бачив всі нас? Так, да, маленький такий, пухленький. Блін, і нос, наверное, такий... їй буде, так? Да? Капець, блін. Нос буде. Не мій нос буде. Не твій нос, так. Да. Носик буде такий. Як у мене, а це мій буде, це то подобно. Ідемо. Що? Що покажеш? Друзі, ми тільки вийшли. Чого? Ну я хочу потім, коли він родиться, щоб потім побачили. Щоб батюшка посвятив? Чи що? Так він же ще, ну, все розмито. Не хочеш, так? Не хочу. Ну не хочу вона малюка фотку показувати, в общем. Ну він уже такий маленький, красивий. Ви потім уже всі подивитесь, вже коли народиться. Взагалі сказали, що є... Вона мені ставить срок на 15 На 15 августа народження дитинки. В общем, сказали, є маленькі проблеми. Це проблеми... Ні-ні-ні, не треба. Проблеми з почечкою, з лівою ниркою. Справою, справою. Є якісь там, але це, ну, це не дуже велика проблема, але вона є, треба наблюдати. Коли дитина родиться, треба взяти і зробити УЗІ. А ще толстенький. І ще він дуже товстенький, і Нікі сказали не їсти солодощі взагалі. Бо вже 2700 – це багато для дитини. Якщо він ще може набрати кілограм до родів, і це буде дуже такий хам'ячок. Так що Нікі не треба їсти солодощі, більше тортики. 2,760. 2,7, ну, почти 2,800 уже. 2 кіла 800 грам. Та йо-моё. Так, пішли потихоньку. 2,760. Це піпець. Ніка, акуратненько, ми на трасі йдемо. А ти читаєш, як училка авто. У мене точно такий носик. Мені кажеться, він взагалі на мене буде схожий. А я там взагалі. У мене таке відчуття, що він чи на мене буде, чи ну, наче ось взагалі викопаний я вже. Я не буду показувати, не переживай. Ну не хоче Ніка показувати дитинку, ви самі розумієте. Блін, що... Женя, в нього що? Тупо твоя носянка. Мій, да, нос? Я тебе відвічаю. А що, не красивий в мене нос? Так, да, це стопудово, це мій нос, це не твій. Твій би був такий тоненький чуть-чуть. Ну такий. А у мене, коротше, мабуть, такий. Ну я родився, у мене от така фігня була, я такий курносий був. Ну, так... І оце виріс, переріс, прикинь. І в мене більш. Що, в мене дуже страшний нос? Ні, у тебе красивий нос. А, ну то все, у дитини, значить, буде мій нос, да і все. І зі своєю рукою, блін,
ото там що-то. Да, він отак, у нього фотка, ну, я не знаю. Давай глазки закриємо і покажемо, як він, ну, закрий, де, і... А я ж не можу дві фотки. Перегни, перегни. Я какую, верхню? Ну, яка тут, де-то, просто глазки закрий. Друзі, зараз я вам покажу. Ось отак вот рука. Він рукою, блін, закрив собі все, блін, на носик мій, щоб ви понімали. Ну, в общем, ось так. Ну що, ти рада? Все спокійно хоч? Успокоїлась? Ну, розстроїлась. Ну, не треба розстраюватися, все добре. Ні, великих проблем нема, серцем все добре, все нормально. Є якісь маленька проблема, якась сказала. Я ще хотіла фотку таку красиву, а він, блін, ну, а як написали по почті? Котя, ми проїхали. Я розстроїлась. Чого ти розстроїлась? Не треба розстроюватися. Теперь мне кушать нельзя, теперь я на диете. Якой нельзя есть, а вона собі сразу заказала. Ну, вона сьогодні просто не їла. Так, американо есть. Ладно. Ну, це, да? Ну, наверное, да. Оп. Просто латте? Да. Оце, да? Да. Без сиропу? Да. Не знаю, тобі ще. Вкусняшка. Хочеться вже поїсти? Так. Ти настроїлась, то у дитинки буде що? Носик? Я не розумію, що ти розумієш. Я потім, ми зараз вийдемо, я розкажу. Блін! Це не той. Це не той, то, мабуть, ось це. Ну, нічого. Ти мені сказала, бачиш, це. Ну, нічого. Блін, все. Ось, Ініка. Прийдеться. Йдеться плівуватися. Ти ж дитина, треба чимось вийти. Салфетка добре. Я так і знала. Ти ж сказала мені, давай цей стаканчик. Ось тобі цей стаканчик. Ну. Все, о боже, скільки ти собі набомбила. Друзі, ми перелили, блин, в другий. Пошли на вулицю, так? Будемо, так, та посидимо там на вулиці. Там красива фотка, це, кстати. Можна взагалі класна заправка. Я не знаю, вона мені теж подобається. Красива якась така вона, знаєш. О, ти будеш прям тут, біля квітів? О, та ти що? Тобі зараз треба якісь фото робити? Так. Да. Зараз дуже класно. Мене попотує. Машинка тут стоїть. Садись. Дивись, не прокинь. Оце буде, блин, амінь. Дивись, сок. Мой вкусніше, ніж твій. А? Мой вкусніше, ніж твій. У тебе дорога сосиска, я люблю більш молочно. Може, у нього так, як і у мене. Я болів енурезом. Я впісювався до, мабуть, до 13 років, представляєте? До 13 років впісювався. Я потім лежав у лікарні і лікувався. І мене вилікували. У мене був енурез. Ну, я не знаю від чого. Мабуть, батько, чи батько мене дуже бив. І за цього я дуже лякався. Або то, що там собака на мене напала, пітух мені на спину пригнув, плював. Ну, я дуже перепугався, відвічаю. За цього я можу підписуватися. Я прочитаю зараз, як воно називається, тому що я лично читала в інтернеті про один діагноз і про второй, і взагалі нічого не поняла. Тому я вот скажу названня цих болячок. Може, у кого-то таке було, або у кого-то у знайомих таке було, і ви мені розкажете, опасно це чи не опасно, і що з цим робити. А вообще, я ж, ну, в больницу, да, уже скоро пойду, вот на днях. Спрошу еще. Да, там. Ты, кстати, да, скажешь результат УЗИ, она тебе тоже скажет. Хотя сказала после народження дитини. Уже терапевт, да, должен дивиться? Да. Ты тут так сидишь, дівчина. С вами можно познайомитися? Ви щось заїлися? Нельзя з вами? Лера. У мене є класна тачка Беха, я можу вас покатати. Не хочете зі мною прийти познайомитися? У мене нема дівчини. Моя дівчина, ну, є, типа, вона вагітна, но вона сидить вдома. Я не проти загуляти ще з одною дівчиною. Ви мене будете бити больно? Женя. Ну, моя киша. Я шучу. Ти посмотрел на свого сина? Да. Він мені дуже подобається. Він красавчик таки буде. В общем, таке діло в вам. Я читала про свої діагнози. Пыталась понять, что это такое, пыталась читать в интернете, но ничего таки не поняла. Поэтому я сейчас хочу спросить у твоих подписчиков. А...
Піелоктазія. Піелоктазія. Треба ще, щоб правильно прочитати. Піелоктазія. Піелоктазія. Друзі, якщо хтось... Піелоктазія почки. Це у малюка нашого, да? Да, у нас. В общем, може, хтось знає, що таке піелоктазія. Може, хтось уже стикався з цією проблемою, або у ваших дітей це було при народженні. Як ви з цим справлялися, як ви лікували, взагалі це, чи це є опасно, чи не є опасно. В общем, чекаємо ваших коментів. А тепер у мене кальциноз плаценти. Кальциноз. Теж, ну, типа, старіння плаценти, що у мене стара плацента. Но мне никто не говорит, опасно это, не опасно, что с этим делать и вообще. Поэтому у кого пиелоктазия почек и кальциноз плаценты когда-то был, у вас или у ваших знакомых, то было бы хорошо почитать комментарии. Ну что, поехала? Да. Тачка стоит. Не походка. Сейчас я прям, ну я не знаю, хочешь. Ладно, давай завтра. Уже проехала. У него и мозг на Женя похож, и губа Женя, блин, она что ж ты хотела, моя дитина? Такая еда, что ты хочешь, чтобы твое было что-то там? Ну, тоже ж хотела. Та воно будет по-любому, Ніка. Як не крути, там дитина будет похожа на обоих. Ну, не знаю. Пішли, де фотографії? Ось его фотка. Ну, мне надо новорожденные посмотреть. Ну, та воно носик похожий, блин. Як не крути. Пошли, где оно? Где альбом? А я откуда знаю? Тут о, непонятно, все. Тут уже у тебя нос так. Ну так яка разница? У мене, блин, носа нема, блин, вообще тут. Курносик якийсь. Так я видела, а ты ж задрала голову, у тебя, блин, надо ще якийсь. Понравилась, да, тобі ця штука? Вкусно, да? Mm. Все, у меня сладкая нельзя, блин. Mm-hmm. Хорошо, торт сегодня успели доесть. Угу.